комиссия раз в два тижні. Угу. Да? Протягом двох тижнів працює робоча група. Чекаємо, наша коли комісія? 11? Десь, ваша комісія, ми вже зачитали. Sorry. Зараз, коли я от вирішую, рішення, на тоді, це коли ми на робочій групі напрацюємо механізм. Ми можемо, блін, і місяць, і рік, блін, працювати. Я теоретизую, ти мене поправиш. Угу. Тобто я бачу, по-перше, спокій на ділянці. Щоб без парканів, без ламання, без, ну, без двіжі. Да. Ну, там, якщо багалуслиш... Якщо ексцес хтось там, дурачок, ну, це вже таке діло, то я можу... Ну, вночі теж кидали петарди в охоронці. Тобто, ні, це чого ще бачу, перевізка, петарди ранку добігли, сидять дурдом. Це тиждень часу, поки все у... Так, да. Перше, друге, там, ну, ми з тобою домовилися. Ну, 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 я там, чик, завтра, щось. Ну, далі. І все. Нас на ділянці спокій, я не бігаю, не тримаю там, блядь, 40 чоловік охорони, мені це нахер. Ну я кажу, ситуацію форс-мажору, хтось там захотів пропіаритись, приїхав якась ГО там чи партія, я, ну. Ну, тільки щоб вона не була твоя. Я ж мінятно сказав, що форс-мажори я не рахую всякі це саме. Ну не повинно, але ти зрозумів. Зробив все для того, працюю, вмію це робити трошки. Він інформаційний привід піднявся настільки от. Бік. Що зараз вже от, кажу, блядь, туди партія, ще якщо б вибори восени, якщо рахується. Доброго дня. Напередодні виборів ти за пару місяців там прапорів партій, і це буде як новогодня йовочка навколо. Тому до виборів взагалі пару місяців будуть починати активно не цей. Ось резонанс підняв, і зараз будуть їздити всі, що пропіаються. Що там каратись, якщо там зараз вже нічого? Ну це ж це ж не всі розуміють, не всі знають. І вони вважають, що от ми зараз прийдемо тут на фоні вже інформаційного приводу пропіаримося. Тому я, якщо б туди не їздили різні партії і так далі, дав можливість появитися новому, який там живе. Ага. Він недільний. Він десь Медведчука теж тролу там. Зараз щось там в Укрзалізниці, поки фігні таким небоактивним. Яка тата його знає. Тата його, як він після часу, теж типу якийсь сучний чек. Ліговай, знаєш, такий марш є? Марш за праву? Це його тата. Так? Так. Важний тата. І це, ну він такий теж типу, як є, він і журналіст, і всяке таке. І мовий зараз. А мови розумієш, що туди будуть всякі гавошки і так далі різти і можуть наламати. Ми там залишаємо малого. Ми залишаємо малого, він там. Він вже очолив тут сильний протест. Да. І ти казав, що ти його не контролюєш. Я сам так зробив. Ну я не знаю, ми можемо. Що ж має чим заняти збіч? Секундної стройки. Я робив в форматі якось вибух проти, я можу тільки ну, поправляти їх, там, казати, куди, туди можна, туди не можна, куди там такі наслідки. Ну і можу дати дорожню карту, що треба робити. В любому випадку кажу, в вашому місті тайм-аут, по-любому. Дивись, тайм-аут пару тижнів до рішення якоїсь комісії. Не питання. Комісії тобі не треба рішення. Ну, тобі не потрібно. Ну, треба ж людям щось продати. Ти ж вже їх там накрутив по комісії. Коли я знаю, що є от якась структура, чи хтось, ну, я вже проста людина, на яку я уповаюся, а ж мене надіжда до останнього на неї. Як тільки вона приймає рішення, немає, я буду брати інші спосіб боротьби. А от який там в голову мені прийде, не, ну, людина, яка от не знає просто і так далі, може прийти різні, доволі, блін, неживательні для тебе, грубо говоря. Що я завтра можу запропонувати твоє бачення? Не знаю, що ви можете запропонувати. Ось, я тобі казав, що, в принципі, полкінник в мене був нормальний. Полкінник. Ну, тобі треба було говорити, ще можна було в цей час.
Ну вот вообще не это самое место, блядь. Ну, это Хокин это показал. Хокин была в 65. Ну, а в 65 там кризисе. Значит, у меня вот товарищи, ну, не одни, а багато кто. Індексують по метражу по 3 ю. Ну я не індексую, так. По 3 ю за метр? Угу. От якщо б було на старті до того всього, можна б так було говорити, щоб вирішення питання. Ну що зараз так це що, 300 чи що? Я просто не рахував, скільки я розумію. Ну 360. Тоді я пропоную нашу з тобою домовленість розбивати на... Ні, так я інакше я не розумію. Я по тих об'ємах, чесно, мені, ну, от, реально, це, от, коли ти завтра будеш говорити, зрозумієш, що їх треба, от, серйозно, так, от, два-три, ну, з твоїми, це, може, три з твоїми, збільшити. То, що ти говорив, що... 65-30.